основу завершеної експертизи на рахунок того, чи є ризики пропадання води в світязі із-за тих робіт кар'єрних, які відбуваються в Білорусі. Коли буде зроблена така експертиза, яка покаже, наукова експертиза, то про цього можна говорити, це впливає чи не впливає. Працювати має всі, питання ж кому, хто платить, правда? Якщо оплатити цю експертизу, то, напевно, той чи інший інститут може зробити. Напевно, я скористаюся згодом вам подякую, що ви вернули мене до цього питання. Я думаю, що підключу до цього питання і навіть ресурсами фонду «Проти Волині» оплатимо те, щоб зробити експертизу і один раз назавжди дати відповідь на це запитання.